Торік, не витримавши сильного пориву вітру, стара конструкція впала за кілька днів до початку свят. Аби таке не повторилося, у Подільському районі купили нове новорічне дерево. Особливу увагу приділили кріпленню. Цього року не впаде. Скріплюємо болтами, тут все надіжно, зварювано. Троси, блоки ставимо. Конструкцію замовили у Тернополі. Висота її 10 метрів, на метр більше від торішньої. Міська рада виділила нам кошти 130 тисяч, і ми за 125 тисяч через систему Прозоро купили цю ялинку. Ялинка буде в жовто-червоних кольорах. Її прикрашатимуть майже 160 кульок та 25 гірлянд. Вадим Дробідько каже, щороку на ялинці не дораховують і грошок. Хочу звернутися до наших мешканців, не обривайте ці кульки, вони вам не потрібні. Ми кожного року докупляємо ці кульки, але кожного року тут біля ялинки десятка, два, три у нас битих іграшок. Вони розміром їх додому не поцепиш на ялинку, на домашню. Встановити ялинку планують за 3 дні, а офіційно її відкриють 20 грудня. Юлія Кравець, Олег Бондаренко, Полтавські телевізійні новини.